Сучасний модульний будинок отримала родина Анастасії із селища Котлярево Шевченківської громади. Говорить, проживатиме в ньому разом із двома дочками. У нас, в принципі, були не прильоти, а більше як волна. Тобто прильоти були прямі до сусідів, у нас були волни. І єдина городка, крайня городка, там був приліт. Криша, то, що стріляли, бахало, то есть дах трохи сіхав. І виходить, що ну, і плюс пошкоджені вікна були, двері. Я переїду, виходить, з понеділька вже тут будемо з дочками проживати. А повністю, фактично, щоб вже повністю бути, то з ноября, початку ноября. Тобто кінця октября, початку ноября. Внаслідок бойових дій втратила своє житло жителька Шевченкового Зоя. Жінка розповідає, тепер житиме з чоловіком у модульному будинку. Попав снаряд. І його, як то кажуть, верхній етаж повністю знесло, ну, а нижній завалився. Він тече, тому що криші нема, криша повністю. Всі ці плити лежать на землі. О, так що як дощ, то там дуже тече. Дуже задоволена. І що там буде те, все, що треба, навіть якби і не було, все одно свій куток. І хочеться бути, як то кажуть, чувствувати, що я вдома, у себе вдома, сама, не у чужих людей. Нам однаково, що тут зимувати, що тут, де ми зараз живемо, там вікон немає. Модульні будинки оснащені усім необхідним для проживання, розповідає Артем Ващеленко, керівник гуманітарного штабу «Центр підтримки бізнесу». Тимчасові помешкання профінансовані партнерами із Бельгії. Ми встановлюємо перші з запланованої серії модульні будинки. Хочу зазначити, що це повнокомплектні сучасні модульні будинки, які мають і санітарну зону, ванну, туалет, відповідно мають і кухню, мають ліжка, вони повноцінно обладнані, утеплені, мають електричне опалення, мають підігрів води, мають плиту для того, для повноцінного проживання людини, яка втратила житло. Вартість одного – це в еквіваленті 12,5 тисяч доларів. Це повний комплект, ще раз включаючи все обладнання. Загалом в Шевченківській громаді пошкоджено та знищено більше 2700 будинків, повідомив голова громади Олег Пилипенко. Отримали модульні будинки дві родини, які втратили житло через бойові дії, де є люди похилого віку або діти та родини військовослужбовців, розповідає Артем Ващеленко. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.